Всім привіт! Ви на каналі Крошка Кексик Адвенчерс. З вами я, Саша, і цього разу вгадайте, хто? Кекс уже в сідлі, уже катосимо. Зібралися завтра на покатеньку, вже навіть маршрут зробила. Та ви що? А зараз виїхали за сідлом. Уявляється, є тестовий Cambium MTB Stock, який поруч біля нас взагалі. Прям настільки поруч, що ми тут зараз кружляємо туди-сюди, щоб хоч щось записати. От, і домовилась з Ігорем, щоб взяти його потестити. Того, що, як ви пам'ятаєте, шкіряний Брукс у мене з вирізом, і мені якраз, той виріз натирає. І хочу спробувати Cambium, як воно буде. Тим паче, якраз от завтра можна буде поїхати на більш таку довшу відстань, а не за кавою. І точно вже побачити, що воно таке. Бо я вже Cambium пробувала з вирізом, але тоді вдалося покататись тільки трішечки. І я так не зовсім зрозуміла. О, як тут пахне булочками! Значить, у нас тут такий прям сервіс. Ми під'їхали до магазину. Ігор нам тут такі стічки прям витягнув. Прям лакшері. Отак от. У нас, до речі, з МТБ Стоком така цікава історія. Ми ще коли вперше жили у Львові, коли сюди переїжджали, ми ж тоді взагалі на велосипедах каталися буквально трішечки, зовсім трішечки, це я маю на увазі там кілометрів там по 10 там виїжджали і все. Та якось ми зайшли в магазин, і ми ж без шоломів, звісно, зайшли там чи за насосом, я вже не пам'ятаю, за чимось таким. А нам хлопчина-продавець каже, а що це ви без шоломів катаєте? А ми такі, ми тоді і не чули взагалі про ті шоломи, ну типу наші вони, ну спортики в них катають і все. І він нам тоді таку міні-лекцію провів, ми подумали, і після того ми придбали все такі шоломи і катосили вже в них, за що йому, до речі, дякуємо. Тест? Тест. Зараз переставимо, якраз можна буде спробувати, що воно таке. Мохнатеньке. Поки я сіла як королевішна. Брукс, ти документи забрала? Коника вже забрали. Та як же ж моя дупа буде реагувати на цей Брукс? Я прямо в такому предвкушенні. Може датчики поставити на дупу. На дупу датчики? Так. І щоб і на велокомп виводить, ага, щоб їдеш, і як на ох чи на ох. М'яко, не м'яко. Щоб сідушку поставити, треба троєхуватися. Блін, тобі по рівню виставляють сідло, оце круто. Ну так що, сідай вже. Я потім розкажу, поїхали. Отже, сьогодні у нас в планах музей ретроавтомобілів під відкритим небом. Давно хотіли туди з'їздити, подивитися. Також пообідати біля замку в старому селі, політати там, пороздивлятися все. І нарешті покатосити. Не можу вам просто передати словами, наскільки це кайфово знову катосити. Уже так скучила за цим. Так уже ж ми засиділись з тими шмарклями, то ще щось, то одне, то інше. Тим паче, коли знаєш, що тут ще стільки всього не обкатаного, стільки хочеться глянути, стільки шикарних доріг розкатати. Так що, ох, настрій сьогодні з самого ранку бомбезний. Значить, їдемо ми зараз в Винниках. І хто, значить, ти їдеш в Винниках, чи ти їдеш десь за кордоном? Як же ж тут все файно зроблено, це страшне. Ідеальні дороги, розміточка, газончики, будиночки, ой-ой-ой. Ну можна щось зробити круто. Ну на цьому Європа і закінчилась. Поки що, але я думаю, як тут зроблять це, то буде взагалі пісня просто. Ну співай. Ні, так поки ще не дороблене. Когось уже силушки нема. Так уже. Ні, мені просто лінь сідати, бо нікуди діти. Вертуто, щось так спекотно стало, прийшлось передягатися. Коротше, є така крута штука в сільпо. Називається вертута з сиром і якоюсь там сирно-кремовою начинкою, щось таке. Це така смачна штука, це здобна булочка. І вона просто мегас очень уча. Нам вона так сподобалася, що ми як тільки заходимо в сільпо, біжимо відразу за вертолетом. Дуже смачно. Ніби ти зголодніла, чого жру я сам. Я теж їм. Отак от вона виглядає. Якщо будете в сільпошки, спробуйте. Тільки що їхали. Білка Олешку супроводжувала, бігла з ним поруч по дорозі, не встигла, блін, зняти. Так прикольно. Так, що ми маємо? Три речі. Гравієчка, борщівник і гори. І це лише 20 кілометрів від Львова. Ідеально. Ой, хтось капці загубив. Як ти побудувала маршрут? Я щось не зрозумів. Ми що, в Карпатах чи що? Це не я, це Дмитро будував маршрут. Дмитро, респект тобі за маршрут. Що це таке? Що це таке? Як це взагалі законно, щоб це були такі краєвиди, і ти собі їдеш так і кайфуєш від того всього? Все, добрались ми до першої точки. На вході зустрічаю отакий от ретро-байк. Так, значить, поле з ретро-автомобілями знаходиться біля селища Глуховичі. Навіть на гуглі воно позначено, так що його не важко знайти. А машинки такі милі стоять, старенькі, вже з історією, вже де вони тільки не катосили, що тільки вони не бачили, яких тільки вражень не приносили своїм власникам. Знайшли ми власника, і нам тут трошечки зараз показують, розказують, що тут де як. Ух ти! У нас є барабанні установки, бас-гітари. Музиканти приїжджають до нас, молодіжні колективи, які тільки-тільки починають. Ага. До нас приїжджають там і пробують щось постворювати, щось організовують. У вас тут прям арт-простір свій виходить. Це правильно. Це взагалі Retro Land, це взагалі місце для творчих людей, для самопрояву, для якихось там цікавинок. Хочеш згадати? Де мій 2007? Вже я забув все? Як воно? Все забув. Навіть не знаю, як сідати за барабан. Угу. Ну, тільки сідай, головне, на стул, а не на барабан. Є в мене кімнатка, де ми всякі вишиванки збирали в різних маєтках, знаходили або на горищах, різних стилів. І от ми потихеньку так от їх намагаємося якось розставити по стінах. Ну і плюс треба все одно кожну рамочку десь почистити, десь полакувати, десь поміняти скло, десь почистити саме полотно, і воно вже в результаті буде виглядати десь приблизно так. А так воно приходить. Ну, в такому стані, там поломане, покручене, треба його підтримати, і так воно далі починає оживлятися ще раз. Є Є в нас ще така музична кімнатка, де ми тут на гітарах, коли, скажімо, хочеться трошки більше світла, а таке буває, знаєте, що не хочеться в темному місці сидіти. Таке для акустичних, для якихось, ага, посиденьок. Обов'язково набратися енергія від сонця. І ми маємо таку зону, де ми можемо половити золоті рибки. Ви бачите, у нас є золоті рибки тут. Ага. Можна замовити собі, забажати якесь любе бажання космічне, яке ніяк не може здійснитися. Є у нас можливість побувати в таких бесідочках. Це в нас сцена, ми маємо можливість розставити любої модифікації, якусь цікаву локацію і там ставити музику, там що ми і робимо час від часу. І папушка тут є. Ух ти! Привіт, маленький. Тут стільки всього. Ми думали, ми там поки пофоткали на вулиці. Думаємо, ну там ще щось всередині має бути, я одну фотку якусь бачила. А тут стільки всього цікавого. До речі, тут у нас є пару машин, які чекають своєї реставрації. Це Saab, Opel Olympia 36-го року і Tatra 57B. І оце їх реально реставрувати навіть? Їх реально реставрувати. І я вам скажу чесно, в будь-яких експедиціях, які б ви не були зараз по Україні, в ліпшому стані, ніж оця, навряд чи ви знайдете, ще я би сказав, що в гіршому стані, чи не на лишки. Ну, звичайно, тяжко зараз знайти. Хотів вже показати, як ми будемо це виставляти вже там в замку, тобто, ну, але є в нас такі, от, я думаю, що будуть кімнатки тематичні, там нумізматика, якісь там значки, якісь картинки, якісь там всякі різні статуетки, тобто поділимо це на якісь зони, я думаю, що це було цікавіше, щоб вони нам очі не вбилися. Фото, відео, кімнатку, тому що надзвичайно великих цікавих фотоапаратів, відеокамери є, штативів, всяких різних речей, які вирішили зробити трошки іншу локацію, вона якраз більше, я би сказав, для таких масових подій, як вільний мікрофон, як український стендап, як якийсь КВН, там, виступ. Тобто, ну, щось таке вже на більшу кількість людей, щоб дійсно людям було, скажімо, можливість і можливість побачити, тому що там багато кімнат, але вони всі малесенькі. Ага. А тут, оп, два зразу зустрічаю вчорашнє знайдене нами. Клюшка, цей сундук ми вчора з Винників, з горища десь привезли. А, і таку шинкарку знайшли там, ще я не знаю якого року. Десь третій ночі ми приїхали, серйозно, такі всякі речі попадаються. Тут буде сцена, і зі всіх точок тих кімнаточок, тих балконів буде видно, я думаю, до 150 людей, до 200 могли б тут це побачити, якісь виступи. Неймовірну кількість людей привезли свої речі, які просто так само хотіли викинути, але кажуть, ну, блін, Ден, я вже тут є, давай ми сюди привеземо, воно буде цікавіше. І дійсно почало набирати свою енергію. Тобто вам можна сюди привозити, якщо є щось таке? Можна, і навіть просто приїхати і допомогти щось зробити, надзвичайно треба, тому що одними руками це не подолати ніяким чином. Приходять діти, показуємо жорна, показуємо перші там пралки, показуємо речі побуту, якими люди користувалися там 70-100 років тому, тобто є австрійські якісь речі. І хочемо зробити такий для молоді ринг під відкритим небом. Спортивні колективи карате, дзюдо могли приїхати сюди і серед неба зробити якісь змагання міжклубні навіть. Просто, щоб могли приїхати подихати свіжим повітрям. І тут буде, де машинка, та стоїть стояти ринг. І навколо можна буде просто собі спостерігати навіть батькам, навіть там гостям. І дійсно не в затхлому якомусь приміщенні закритому, а на повітрі це зробити. Там за тою дерев'яною будівлею, ви бачите, там є така просіка, трошки якась там тропа пробита. Це наша траса на виживання, ми на ній робимо всякі різні гонки. Кожну суботу-неділю, от ми робили вчора, на мотоциклах, на машинах, на багі, на всьому, що тільки можна, ми змагаємося на швидкість або на занос більше, або тут є завдання певні, ми собі самі вигадуємо. Коли я починав це все, то просто було поле. До речі, дуже цікавий експонат. Ромайор – це перший ксерокс, який от дійсно існував в СССР 50 1993 року. В друкарній машинці от один листочок, воно вибивалось. Брали копірку, брали ті два листочки, ставили, прокатували по каткам і виходило одна фото. Можна набирати за телефоном 067 738 0421, домовлятися за проведення якихось мінімальних, не на багато людей, тому що, ну, направду, воно не потребує багато людей. Тут мають бути класні колективи, які приїжджають своєю такою дуже дружньою командою і собі дійсно відпочивати. Можна половити рибку, можна покататися, можна повозитися, політати. Тобто все, що забажаєте, все, що можливо, це можливо то зробити. Ага, добре, дякую. Як вас звати? Мене звати Денис. Для дітей у нас безкоштовно, звичайно, тому що ми заради них то і показуємо, і робимо, і створюємо ті якісь локації. А для дорослих у нас 100 гривень з людини. Ох, і ж крута локація, цей Retro Land Lviv. Блін, ми думали, там трішечки щось, якась кімнатка і там трішки тих експонатів і все. А там, як ви бачили, стільки всього. Просто, що сюди краще приїжджати на півдня так точно, щоб нормально все роздивитися, поспілкуватися з власником, попити кави. А скільки там фотографій можна зробити? Я не знаю, не треба там ніякі фотостудії там, чи ще там щось. Ось сюди приїжджаєте і тут в кожній кімнаті можна понавигадувати стільки всього. Ми залишимо номер телефона в описі під відео. Якщо захочете, зв'язуйтесь, приїжджайте чи просто приїжджайте.